Всім привіт! Мене звати Ліза. Сьогодні ми приготуємо цукіни. Перше ми їх помили, лавати, до покусі та ляти, а допо ми цямо сало, а мішкямо. Отак. Ось так добре, дуже добре, щоб всі кусочки були солі. Допо ми цямо оліво. Це можна чуть-чуть і багато, як ви хочете. Потім беремо пляшку і застеляємо пергаментним папером. Ось так. Дуже добре, щоб по всій пляшці було. Потім ми беремо кабачок і макаємо об сухарі, щоб всі були в сухарях. Якщо ви більше сухарів, буде більше кухання. І кладемо на пляшку. Ось так ми обмакали сухарі, а тепер ми лиємо олію. Ось так. І теж теж. Ось так. Ми тягнемо фурно до 200 градусів. На 30 хвилин. Бон апетіто! І можна дати, якщо ви хочете, можна дати кукурудзяні хлопці. Ось такі в нас вийшли. Ось такі гарні. Ось такі в нас вийшли цукіни гарні. От ось так. А, гаряче. Я ми тягнемо в голову. А ще не знаємо, я могу. Бон апетіто! Всім чао, какао! І ви підписуйтеся на мій канал Туді Вуді Ліза і ставте лайки! Всім па-па!